У Німеччині взялися долати стрес під час локдауну за допомогою вівцетерапії. У час, коли через карантин близьке спілкування між людьми обмежене, на одній із ферм гостям пропонують обійматися з овечками. Більше про незвичну антистресову програму розкаже Катерина Кравець. Почуваєшся самотнім під час карантину – обійми овечку. Забути про стрес від пандемії пропонують усім охочим на цій фермі під Гантінгеном в німецькій землі Північна Райн-Вестфалія. Власниця ферми розповідає, від такого спілкування виграють і люди, і тварини. Ми усі потребуємо живого контакту, аби рухатися далі в цей непростий час. Наші вівці дуже домашні. Вони прекрасно реагують на людей, навіть незнайомих. Тож таке спілкування абсолютно безпечне для відвідувачів. Усі, хто сюди приїжджає, кажуть, що чудово проводять час з нашими тваринками. На природі, подалі від масок та соціальних дистанцій. Аби взяти участь у програмі, потрібно лише узгодити час відвідань із власницею ферми. Окрім овечок, на подвір'ї живуть ще коні, кури, собаки та коти. Деякі відвідувачі приїжджають сюди не вперше. Це дуже гарна ініціатива, особливо зважаючи на всі ці карантинні обмеження, коли ми маємо тримати соціальну дистанцію з нашими рідними та знайомими. Це чудова програма і дуже вчасна. І знаєте, раніше, коли я потрапляла на пасовище, вівці зазвичай від мене тікали, а ці просто неймовірні. Вони ніби самі горнуться до людей. Спілкування з тваринами тут безкоштовне, утім за бажанням відвідувачі можуть зробити пожертви для розвитку ферми. Власниця запевняє, продовжить цю програму навіть після закінчення карантину. Катерина Кравець, новини телеканал Інтер.